По словам Владимира Вышинского, проверка выявила факты незаконного отчуждения земельной собственности и объектов в пользу дочери Василия Хары. В связи с этим прокуратурой заявлено 4 иска в суд и возбуждено уголовное дело. Все они касаются территории санатория «Святые горы» и граничащего с ним пансионата «Славяногорский». Кроме того, имела место вырубка лесных насаждений на общую сумму 130 тысяч гривен, приобретение профсоюзной недвижимости по заниженным ценам и другие факты в период с 1999 по 2010 годы. Так, в 2008 році мав випадок відмови від прав на земельну ділянку площею 2,5 гектари. Ця ділянка, ну ви, мабуть, вже знаєте, розташована в мальовничому місці, в Святогорії, і належить до найбільш цінних земель рекреаційного призначення. За результатами роботи на цьому напряму прокуратури також виявлено факти самовільного та протиправного знищення дерев на цих ділянках, чим державі і державним інтересам було надано шкоди на суму майже 130 тисяч гривень. Как сообщил Вышинский, строительство на рекреационных землях было начато самовольно, незаконно и без надлежащих документов. И сегодня единственная цель правоохранителей – вернуть территории государству, в собственности которого они изначально и находились. Виявлено, що уже в липні 2010 року, коли Хара перебував на посаді голови Федерації профспілок, його донька за 120 тисяч гривень придбала у товариства «Донецтурист» 7 будівлів та споруд пансіонату «Славяногорський». На теперішній час, за даним фактом, також спрямовано до суду відповідний позов. Крім того, в порядку статті 97 проводиться перевірка, проводяться заходи щодо встановлення дійсної ціни цих об'єктів і буде прийнято відповідне рішення. Кроме того, по словам прокурора, в ходе проверки было установлено, что еще в 1999 году между областным профсоюзным советом и Укрпрофтуром был заключен договор купли-продажи Святых Гор. На переконання прокуратури області ця угода є незаконною, тому прокуратура області також до суду спрямовувала на відповідний позов. Сам Василий Хара уже выступил с заявлением, что собственность профсоюзов не является государственной. И если ее отберут, то подарят олигархам, близким к власти. В ответ Владимир Вышинский подчеркивает, что землями и объектами на них в случае их возврата государству будет заниматься не прокуратура, а фонд госимущества. Хочу звернути вашу увагу на те, що мета цих перевірок і тих заходів, які приймаються прокуратурою Донецької області, спрямована безпосередньо на те, щоб державі було повернуті ті цінності, які були незаконно вилучені з державної власності. Кіра Думская, Олександр Пугачов, Перший муніципальний.